именно ця кришка з цієї іменно пускової установки, яка вразила ракетний керосин противника. Да, от вона так виглядає. Це дійсно є досягнення Збройних сил і військово-морських сил, які є частина. Звісно, що порівнювати потенціали спочатку повномасштабної агресії між нами та російським флотом, не могли навіть порівнятися з їх потужностями потенціалами. Але завдяки цим діям, які були зроблені до повномасштабної агресії, це і прийняття ракетної програми, яка була затверджена Верховним командувачем, праця людей, які створювали вітчизняний ракетний комплекс «Нептун». І це люди, які колишні ракетчики, які мої підлегли, які ще в Криму мали досвід використання крилатих ракет, що з цих часів їх спільної роботи. Ну, багато інших людей, які до цього були задіяні, ми скажімо, мали такий успіх. На даний час противник не підходить до узбережжя Одеси ближче, ніж 100 морських миль. І зараз є така велика сіра зона, я би навіть казав, 25 тисяч квадратних кілометрів, коли жоден корабель Російської Федерації не підходить. Дуже багато людей до цього було задіяно, і я, чесно, дуже пишаюся своїми підлеглими, що вони і опанували так швидко ракетні комплекси, інші системи, завдяки чому нам вдалося разом з всіма силами оборони не допустити висадку десанта на наше узбережжя зі Чорного моря. Потенціали було 1 до 12, зараз різниця зменшилася в 4 рази. Це зв'язано, в першу чергу, з ракетною зброєю, яка є на зброї військово-морських сил. На зброєнні військово-морських сил зараз є і комплекс протикорабельних ракет «Гарпун». Вона вже себе непогано показала на захист нашої держави. І в 23-му році ми повинні були створити потужний береговий кулак берегових ракетних військ. Але війна прискорила формування цих берегових ракетних військ, вони були сформовані, дуже короткий термін. І той дивізіон, який повинен був провести перші кваліфікаційні стрільби, до речі, в квітні, в травні місяці, зробив це вже по реальним цілям. І зараз ми маємо такий береговий ракетний щит на півдні України. «Гарпун» потопив судно забезпечення, яке мало на борту зенітно-ракетний комплекс «Тор», це Василій Бех. Який сум на зміни для того, щоб забезпечити логістикою гарнізон, який був там, російський. Але, на жаль, війна продовжується і на даний час противник переважає нас в повітрі над цією частиною Чорного моря, звісно. Тому нам і потрібне не тільки для операції над суходолами F-16, але й потрібне F-16 над морем.